Доброго ранку, шановні колеги, радий вас вітати на Всеукраїнській конференції «Штучний інтелект і безпека в мережі Інтернет». Давайте знайомитись. Мене звати Сергій Петрович, я учитель фізики та інформатики, кандидат педагогічних наук, фіналіст премії Global Teacher Prize Ukraine 2019, вчитель Всеукраїнської школи онлайн і постійний користувач освітнього порталу Наурок і є також його спікером. Сьогодні поговоримо мені здається, що тема, про яку ми будемо говорити, вона дуже актуальна. Точно вона зараз останніми місяцями, останнім часом у всіх на устах. Всі про цю тему говорять, це штучний інтелект. Чому? Тому що програма чат GPT, вона досить таки швидко вірвалася в наше життя, в тому числі в освітнє життя. І усіх нас цікавить, що ж нас, власне, чекає далі, як цю програму уже використовують наші учні, студенти, учителі і пересічні громадяни. І, власне, яким чином зміниться освіта, яким чином зміниться життя і безпека в мережі Інтернет, коли штучний інтелект буде все більше і більше розвинутий, коли штучний інтелект буде все більше і більше використовуватися. Тема досить таки актуальна, глобальна, можна говорити багато про неї. Я обрав три основних питання, на яких ми з вами зосередимося. Це цікаво, як саме машини навчаються. Друге питання, звичайно ж, ми не можемо оминути сучасні тренди нашого життя. Звичайно, ми поговоримо про чат GPT як зміну життєвої парадигми, можливо, да, в майбутньому. Я запропоную вам на слайдах свій власний досвід спілкування з цією програмою. Ви побачите скріншоти реальних запитів, хто вже користувався цією програмою, то зможете порівняти зі своїми. Хто ще не користувався, то подивитись, як це робиться. Я коротко розкажу, як ним користуватися, також які особливості. Також, я думаю, цей виступ буде цікавий усім абсолютно учителям, не тільки шкіл середньоосвітніх і загальноосвітніх, вірніше, закладів, а також і працівникам університетів, коледжів і так далі, тому що ми також з вами трошки пограємо в невеличку гру. Вона буде заключатися в тому, що буде надано вам 4 варіанти відповіді на певне питання, і ви маєте вгадати або, скажімо так, дізнатися, який із варіантів написав штучний інтелект, а які три варіанти інші написали журналісти. Але це також буде трошки згодом під час нашого з вами виступу. Так що будьте з нами, будьте на цій конференції до кінця, тому що буде цікаво. Ну і третє, звичайно, питання, ми поговоримо про типи штучного інтелекту в системі інформаційної безпеки. Оці три питання, які я виніс на загал, і спробуємо розібратися в цих питаннях. Також я вас вітаю і комунікую з вами, бачу те, що ви пишете в чаті. Дуже приємно, що дуже багато людей доєдналося до нашої конференції, до мого виступу. Я сподіваюся про те, що ви дізнаєтеся багато чого нового і збагатитесь, звичайно, новими знаннями. Отже, що ж таке штучний інтелект? Давайте почнемо розбиратися з самого початку, тому що дуже багато зараз ми говоримо про програми штучного інтелекту, але давайте розберемося, що ж то воно таке є насправді. Отже, насправді це широка галузь комп'ютерних наук, які спрямовані на імітацію інтелекту людини машинами. Хоча про цю технологію активно вже почали говорити і розробляти алгоритми штучного інтелекту десь в 2000-х років. Але насправді ця технологія не нова. Як ви бачите на слайді з інформацією, яку я підготував, що ще в 1956 році
поняття штучний інтелект ввів професор Дартмутського коледжу Джон Маккарті, коли очолив невелику групу вчених, аби вивчити, чи можуть машини навчатися, яким чином це все власне організувати. Фактично, проект він базувався на намірі з'ясувати, як змусити машини використати мову, абстрактні форми, вирішувати ті чи інші проблеми, які притаманні людині, і, звичайно, як машині в цьому плані вдосконалюватись. Так от, найважливіше питання, як саме машини навчаються, як саме програми, комп'ютерні програми можуть удосконалюватись. Машини, як і люди, зберігають в пам'яті інформацію, це загальновідомо, і з часом стають розумнішими. Але на відміну від нас, їм не знайомі такі речі, як, наприклад, короткочасна втрата пам'яті. Іншими словами, якщо машини працюють налагоджено, немає ніяких проблем у функціонуванні, я маю на увазі, то, звичайно, машина не зможе забути ту чи іншу, той чи інший вчинок, те чи інше якесь дійство, яке з нею відбувалося. А з людиною це може статися, звичайно. Ще 1959 року дослідник Артур Семюель визначив машини навчання як галузь досліджень, яка дає комп'ютерам здатність навчатися без того, щоб їх явно програмували. Тобто, це коли машини навчаються так само, як і люди, на власному досвіді. Під час машинного навчання програми аналізують тисячі прикладів, аби написати свій власний алгоритм. Потім налаштування цього алгоритму може змінюватися в залежності від того, чи досягнуто поставлених цілей. І з часом програма дійсно прогресує. Ну, оце так от в загальних, скажімо так, в загальному, якщо говорити, яким чином відбувається навчання машин. Ну і давайте перейдемо до, напевне, що найцікавішого, що ж таке ChatGPT, як він працює і що ми можемо, як ми можемо з ним комунікувати. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що це не перша розробка. Є дуже багато різноманітних розробок штучного інтелекту, але ця розробка компанії виявилася найвдалішою. От чому? Тому що вони зробили цю програму у вигляді чат-бота, з яким можна вести діалог, шукати помилки в коді. Тобто, насправді, дуже багато розробників, програмістів використовують уже цю програму в IT. Також при допомозі цього чат-бота можна складати вірші. До речі, приклад одного із віршу, який написав чат GPT, я сьогодні продемонструю. Ви побачите, на мій запит він написав коротенький віршик. Ну і ви оціните, як, чи гарно він це зробив, чи ні. Можна також і писати сценарії до різноманітних п'єс і навіть сперечатися. Ця програма створена на суперкомп'ютері Azure AI на основі мовної моделі GPT-3.5. Хоча програма, хоча компанія OpenAI говорить, що десь до кінця 2023 року, тобто в цьому році, вона перейде вже на іншу, більш досконалу мовну модель GPT-4.0. Чат-боти навчали за допомогою масиву текстів з інтернету та системи навчання з підкріпленням на основі зворотнього зв'язку з людиною. Потім нейромережу перенавчали кілька разів, тобто відбувався процес, використовуючи її власні відповіді, щоб зробити їх більш точними та коректними. Розробники заявили, що вони прагнули зробити програму простою у використанні, коректною та людяною. Ну, чи вдалося їм це зробити, чи стала вона справді людяною, ми побачимо з вами, в тому числі сьогодні, з моїх прикладів, які я вам продемонструю.
Тобто, як ви бачите вже з цього слайду, нейромережа, на основі якої створено чат GPT, чат-бот, вона постійно змінювалася. Її постійно розробники змінювали, постійно перенавчали. В тому числі при допомозі людини. Як це робиться? Вони дивляться, задають запитання, дивляться на результат і вже потім коригують відповідь. Але в основу, скажімо так, знань чата GPT лежить та інформація, яка є в інтернеті. Тому що основа – це ті знання, які людство накопило, накопичувало впродовж багато-багато років, і зараз ці знання знаходяться в мережі інтернету. Отже, що може чат GPT? Що може? Ну, насправді, діапазон можливості цієї програми достатньо широкий. Зокрема, за допомогою нейромережі можна. Приклади, дивіться, це конкретні скріншоти мої, які я зробив, коли я спілкувався з цим чатом, з цією програмою. Ну і перше, що так як я вчитель фізики та інформатики, звичайно, мене зацікавило питання, чи може ця програма розв'язати невеличкі такі, хоча простенькі приклади. Хоча, в принципі, можна і задавати доволі такі складні задачі, і ця програма буде з успіхом їх розв'язувати. Ну, наприклад, ви можете бачити з цього слайду, вчителі інформатики зрозуміють мене, дуже часто ця задача виникає в програмуванні, ми задаємо такі задачі або схожі нашим учням. Я попросив чат-бот написати на мові C-Sharp, це мова програмування, одна із мов програмування високого рівня, яка в тому числі використовується під час навчання. Я попросив написати алгоритм на мові C-Sharp сортування трьох чисел. Причому їх ввів явно, це числа 3, 4 і 5. І ось, подивіться, відповідь програми ChatGPT. Він мені створив масив чисел, ввів туди ці три числа. І використав метод sort. Дивіться, скористався циклом for each і вивів на консоль три числа. Потім він на цьому не зупинився. Він сказав про те, що є інші способи. До речі, нижче є результат 3, 4, 5. Оці роботи цієї програми, яку написав штучний інтелект. Далі він сказав про те, що є інший спосіб розв'язку цієї задачі. І також удосконалив цю програму таким чином, щоб вивести числа в зворотньому порядку. Да? Тобто я йому просто сказав, що відсортуй, але не дав умові задачі, яким чином відсортувати, чи в порядку зростання, чи в порядку спадання. Він мені ці дві програмки написав. Тобто, ну, ось бачите, в принципі, програми він пише. Цікаво, якість зображення лише в мене погана, пише Сергій Вірко. Ну, це може бути залежати від того, що тут не зовсім великі відповіді. Такий шрифт використовує наш чат GPT, що він не дуже великий. Але я, в принципі, все озвучую, тому будемо виходити з того, що є. Я буду все озвучувати, пане Сергій. Далі. Тобто, бачите, ми вже з вами визначили про те, що чат GPT успішно може складати програми з інформатики, так це точно. Далі, що він ще може робити? Пише Сергій, що в мене зовсім розмите зображення, не лише тексту.
Дрібний текст. Ну, я все озвучую. Я бачу. Пані Світлана, пані Сергій, я бачу проблему, я все буду озвучувати. Значить, що може далі ще ця програма, як з нею працювати? Вона може відповідати на складні питання. При цьому за спостереженнями деяких користувачів, що якість відповідей на ці питання вища навіть, ніж в компанії Google. Ну, зокрема, ви можете бачити на екрані, я запитав в цієї програми написати про програмовані логічні контролери, а саме про мови програмування цих контролерів. Ну, ось він мені дав відповідь. Тобто це таке вже технічне питання. Викладачі спецдисциплін коледжів тут теж також присутні. Я бачив нас на вебінарі, по тому, що ви писали в чаті, то ви мене зрозумієте. Програмовані логічні контролери вчаться в певних коледжах на спеціальності автоматизація і так далі. Ну, бачите, чат GPT також знає про ці складні питання, про ці мови програмування і коротко дав відповідь. Отже, що, давайте більш детально поговоримо, що він може робити, цей чат-бот. А саме, він може створювати сценарії. За допомогою чат GPT можна генерувати нові епізоди старих фільмів, п'єс або серіалів. Задавати певні завдання героям. І він вам розпише, як цей герой, на його думку, має там рухатися, вести себе в тій чи іншій грі і так далі. Також чат-бот здатний згенерувати гру за мотивами фільму, певно. Складати тексти пісень, ноти, давати медичні поради, оце цікаво дуже. Гарно видно, пише пані Наталя. Ага, ну добре, чудово. Давати медичні поради. Справді, в цій програмі можна запитувати, що робити, коли, наприклад, в людини мігрень, чи болить голова, або алергія, але обов'язково цей чат-бот після того, як надасть свою пораду, він все-таки радить звертатися до лікаря. Ну, в принципі, я також раджу вам звертатися краще до лікаря, а не до цієї програмки, тому що зрозуміло, що відповідальність за лікування вона нести не буде. Але спробувати в нього запитати можна. І просто раді цікавості подивитися, що він напише. Створювати плани та розрахунки. Чат GPT допоможе розрахувати загальне щоденне споживання енергії або скласти індивідуальний план харчування для схуднення, якщо когось це цікавить. Однак чат-бот іноді припускається помилок в розрахунках. Ну, його ж розробники хотіли зробити максимально людяним. От так воно і є. І їх потрібно коригувати за допомогою додаткових запитань. Ну, це дуже важливо, тому що насправді ця програма може некоректно або неправильно зрозуміти ваше питання і давати відповідь таку або розлогу, або трошечки відповідь, яка взагалі виходить за рамки того, що ви запитали. Тобто, ну, потрібно просто ще раз якісь додаткові запитання йому надавати, і я думаю, що він тоді зможе вам коректно дати відповідь на те чи інше запитання. Також він може створювати есе та твори. Також він може це робити. Ну і ось на цьому слайді ви бачите дуже цікаву річ, яку я анонсував ще на початку нашої зустрічі з вами, про те, що ось можете побачити, це скріншот. І англійською мовою я попросив чат GPT написати невеличкий вірш. Ось він його написав. Я додаю скріншот англійською. Да, ну, взагалі, чат GPT розуміє українську мову. А от можна задавати питання і писати українською, але краще англійською. Чому? Тому що більше масив знань все-таки в нього на англійській мові.
А ось тут я просто Google перекладачем переклав цей вірш, який написав чат-бот. От. Ну, можете подивитися. Тобто, я ніяку тему тут не вводив, якби, да? Тобто, просто будь-який вірш, який до вподоби штучному інтелекту, я запропонував йому написати цей вірш. Ось він мені видав такий результат. Можете подивитися і порівняти. Хто знає англійську оригінал, то чудово. Можете в оригіналі цей вірш подивитись, почитати. Хто не знає, то подивіться. Ну, звичайно, переклад буде неточний, тому що це Google перекладач все-таки перекладав. Але ну, щоб хоча би якесь розуміння мати, як штучний інтелект створює вірші, то звичайно. Це непогано. Ось так от створює вірші штучний інтелект. Ну, я з вашого дозволу йду далі. Також я задавав різні питання, бачите, і пропонував штучному інтелекту написати вірші і програми з інформатики. І от зараз інший тип запитань я ставив чату GPT. Це конкретні питання про персоналії, історичні персоналії. Я запитав англійською мовою, яке ім'я п'ятого президента Сполучених Штатів Америки, на що штучний інтелект мені дав коротку, але чітку відповідь. Також я запитав, хто зараз, в даний час, президент Сполучених Штатів Америки, на що штучний інтелект мені сказав, що його знання обмежуються до 2021 року, він може давати вже з цього часу некоректні відповіді, їх потрібно перевіряти. Пані Наталя Веретко пише: гарний вірш написав штучний інтелект. Пані Наталі подобається. Ну, чудово, чудово. Добре. Але все-таки він припустив, що президентом Сполучених Штатів є Джо Байден, і він знає його інаугурацію. Ось дату він також вказав: January 2020, 2021. Так от, як же користуватися чатом GPT цією програмою і, власне, які є обмеження? Чат-бот має певні обмеження, які варто врахувати при роботі. Наприклад, варто врахувати, що ця програма іноді пише правдоподобні, звучні, але неправильні або безглузді відповіді. Таке також трапляється. Тому адміністрація форуму для айтішників, є такий дуже відомий стек Overflow, тимчасово заборонила розміщувати відповіді чат-бот. Тобто айтішники використовують для себе, але от такий форум поважний заборонив. Тимчасово. Так, пані Ірина Стоянова. І вам вітання. Вітання з Вінниці. Далі. Чат-бот чутливий до змін фрази введення або повторних спроб ввести те саме. При одному формулюванні питання модель може стверджувати, що не знає відповіді, але якщо ви перефразуєте запитання, може відповідати зовсім по-іншому. Це також врахуйте. Модель багатослівна і зловживає певними фразами через упередженість у навчальних даних. Чат GPT не ставить уточнюючі питання, а зазвичай вгадує, що мав на увазі користувач. Ну, так як було, наприклад, з програмою, яку я просив розв'язати з інформатики, пам'ятаєте, я показував впорядкування трьох чисел. От я не вказав йому, чи в порядку зростання, чи в порядку спадання. От він не перепитує. Він, от як зрозумів, так він мені створив і так, і так. Ну, в принципі, як для мого питання це виявилося нормально, вдала відповідь. Але якщо це були інші якісь питання з інших галузей знань, то можливо б
потрібно було б уточнюючи ще питання надавати чату GPT, і я думаю, що він би в кінці кінців би справився. Чат-бот реагує на недоречні запити, а іноді демонструє упередженість. В інтерфейсі чату GPT є вбудований механізм модерації, щоб блокувати певні типи небезпечного контенту, але користувачі можуть потенційно обходити його. Так, да, до речі, і хотілося б сказати про те, що в принципі цей чат є безкоштовний. Компанія OpenAI його створила безкоштовну версію, але останнім часом, буквально тижня два тому, я почав зустрічати інформацію в інтернеті, що вже з'явилася платна версія цієї програми. Більш, так би мовити, продвинутіша. Чат-бот поки що не має, має певні обмеження. Ну, ми про це бачили. Тобто до 2021 року і намагається уникати відповіді на питання про конкретних людей та події. Ну, в моєму випадку він дав інформацію, хоча й написав, пам'ятаєте, про те, що його знання обмежуються 2021 року. До речі, до цієї програми чат GPT доклала також руку, скажімо так, підтримку надала компанія Microsoft. Хоча компанія OpenAI її створила, але все-таки Microsoft має певне відношення до цієї програми. От. І вже Microsoft включає пошук в своєму браузері на основі ось цієї алгоритмів, скажімо так, які використовуються в цій програмі ChatGPT. Ну і Google також не стоїть на місці. Google також створює вже свій пошуковий сервіс, ну, верніше сказати, удосконалює, починає удосконалювати, і також переходить все більше і більше на алгоритми штучного інтелекту, які розроблені вже безпосередньо компанією Google. Тобто є зараз така певна, ну, скажімо так, конкуренція між Microsoft в розробці ось саме програм штучного інтелекту і компанією Google. Ну і тепер давайте ми пограємо з вами в гру. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи готові ви. Чи готові, чи любите ви в ігри грати. Давайте трошечки розслабимося, але з іншого. Так, Сокиряни, Чернівецька область, Одеса, чудово. В чому буде заключатися? Так, готові, окей. В чому буде заключатися гра? Дивіться уважно. На наступних слайдах буде інформація про те, як краще захистити себе в мережі інтернет. От я поставив запитання українською мовою чату GPT, і таке саме запитання я закинув в Google. Да? От, буде 4 варіанти відповіді. 4 варіанти. Один із цих варіантів, увага, написав штучний інтелект. Решта три варіанта написали журналісти з різних там видань і так далі. Велике прохання не користуватися Гуглом зараз, коли, да, для чистоти експерименту я вас попрошу не користуватися Гуглом. От. Просто от ви подивіться на ці тексти, да, і 4 буде слайда, і от на вашу думку, який із варіантів написав штучний інтелект? Окей? Я думаю, зрозуміло, да? Отже, 4 варіанти даю, один із них написав чат GPT. Давайте, чи ви вгадаєте, чи ні. Отже, давайте розпочинати. Ось перший варіант. Ось перший варіант, можете його почитати. На жаль, не можна уникнути всіх підводних каменів інтернету, однак більшості з них можна уникнути, або принаймні підготуватися до них. У цьому посібнику ви дізнаєтеся, як захистити себе не лише в інтернеті, як результат ви будете знати про пастки, ну і так далі. Бачите, там далі про антивірус. Це частинка відповіді. Отже, це варіант один. Розмито, да. Я через то і цей
Я зрозумів, я ще раз говорю. Далі, варіант 2. Ось така відповідь. Правила безпеки в інтернеті у воєнний час. Нині війна йде на всіх фронтах, зокрема інформаційному. Тому українцям варто знати, як убезпечити себе та рідних. І пішли переліки. Перше. Налаштуйте двофакторну автентифікацію на всіх облікових записах. Друге. Якщо маєте відношення до армії, замініть ім'я на фотографії у соцмережах. Ще краще видаліть сторінку взагалі. Ну і так далі. Ну і так далі. Так, це був другий варіант. Це був другий варіант. Третій варіант. Як зменшити стеження Google? Перше. Вимкнути функцію «Історія додатків веб-пошуку», оскільки вона зберігає дані про ваші дії на сайтах та в додатках від компанії Google. Друге. Вимкнути функцію персоналізації реклами, ну і так далі. Як зменшити стеження Facebook? Перше. Видалити свій мобільний аккаунт. Друге. Реєструвати Facebook та перевірені поштові сервіси, ну і так далі. Ось такий третій варіант. На інтуїцію. Пан Олександр Козленко нас чує і бачить, це дуже добре. І пише, що другий варіант, на думку Олександра, це явно людина. Давайте побачимо. Наталя пише, що це питання, гра на інтуїцію. Ну, можливо, можливо. Так, оце був третій варіант. Подивіться, колеги, як вам, на вашу думку, третій варіант може бути? Може бути, що це штучний інтелект чи ні. Ну і четвертий варіант. Тут уже варіанти пішли, да? Декому, да, здається, що це штучний інтелект. Ну давайте ще, не спішіть, давайте ще. Ось, ще є четвертий варіант. Щоб захистити себе в мережі інтернет, рекомендується виконувати наступні кроки. Перше. Використовуйте стороннє антивірусне програмне забезпечення та оновлюйте його регулярно. Друге. Використовуйте сильні паролі і змінюйте їх регулярно. Третє. Не відкривайте електронні листи від невідомих відправників і не клікайте на посилання в них. Ну і так далі. Ось такий четвертий варіант. Так. А отепер можна давати відповіді. Будь ласка, на вашу думку, який із чотирьох варіантів написав штучний інтелект? Так. Лариса, третій варіант. Сергій, перший, четвертий. З Херсону вважають, що третій. Юлія Донченко, четвертий. Типовий алгоритм дій. Перший, четвертий, а можливо перший варіант. Окей. Олексій Лях вважає четвертий. Перший. Ну дивіться, ну насправді... Багато хто написав четвертий, але є дуже багато відповідей в чаті, що і третій, і перший, і другий навіть. Окей. Добре. Дякую вам за те, що ви прийняли участь в грі цій. Я думаю, вам було цікаво. Ірина Стоянова, перший варіант. Ну, бачите, Санькова Юля, третій. Хорошо. Ну, я думаю, що нам всім цікаво дізнатися правильний варіант і правильну відповідь. Вона є на наступному слайді. З вашого дозволу, гру ми вже закінчуємо і переходимо до відповіді. Отже, вірна відповідь – це варіант 4. І тут ви бачите скріншот повністю. Як я, бачите, задавав питання цій програмі. І от реальний скріншот, як ця програма давала відповіді. Да. Тут хтось писав, не пам'ятаю хто, що варіант 4, тому що це типовий алгоритм, да, от що треба зробити. Хоча там також були деякі відповіді, там також були алгоритми дій. Ну, от так, от цікаво. Цікаво було. Я думаю, цікаво вам було дізнатися, як пише штучний інтелект, але, ну, погодьтеся, дуже і дуже правдоподібно. Дуже розмито пише Валентина Михайленко. Я зрозумів, я зрозумів. Добре, давайте переходити далі. Є інформація, що
До 2030 року від 400 до 800 мільйонів людей по всьому світу можуть втратити свої робочі місця через автоматизацію. В групі ризику продавці, охоронці і так далі. А висновки іншого дослідження зазначають, що вже до 2024 року штучний інтелект перевищить здібності перекладачів. Не зрозумів питання. Сергій Вірко пише: штучний інтелект пропонує сторонні програми. Не зрозуміло питання. Уточніть, будь ласка, що ви маєте на увазі. А до 2027 року сам керуватиме вантажівкою. Ну і тут є посилання, де ця інформація є. Не розумію. Сергія, перший пункт. Що мається на увазі? Перший пункт. Я не розумію ваше питання, уточніть його, будь ласка, трошки більш конкретніше. Та насправді автоматизація вже набирає обертів, а компанії дедалі більше інвестують в технології з метою заміни, наприклад, продавців і так далі. Ну, до речі, якщо говорити про вчителів, то нам це з вами, скоріш за все, не грозить, як то говориться, по інформації, яка в мене є, згідно тесту, зможете потім зайти, ця презентація буде вам доступна, то вчителі, перший пункт четвертого варіанту відповіді. Ну, можливо, мені важко зараз вертатися вже до того, що було. Так, пані Юля пише, що будь-який штучний інтелект – це набір лінійних і розгалужених варіантів дій для досягнення оптимального результату, альтернативне ПЗ у тому числі. Так, кого звільнять з роботи? Так, я так сподіваюся, що це відповідь на питання Сергія. Пані Юля більш краще зрозуміла, що має на увазі Сергій. Дякую, пані Юля. Отже, кого звільнять з роботи? Кого саме звільнятимуть роботи, багато чому залежить від конкретної країни, економіки і так далі. Більше всіх постраждають працівники харчової промисловості, оператори машин, прибиральники. В Індії, наприклад, зростатиме попит на вчителів, наприклад, та навпаки, але в Японії навпаки, він буде дуже низьким. Тобто все залежить від країни насправді. Попит на адміністративних, офісних працівників загалом буде дуже високим. А ось на лікарів, медсестер, фармацевтів та інших працівників медичної сфери зростатиме більш ніж на 200% в Індії та на 30% у Сполучених Штатах Америки. Згідно з тестом, ось ви його протестуйте, цей тест використайте. Після мого виступу ця презентація буде доступна вам. Імовірність заміни роботом лікаря, наприклад, складає лише 2%. У той час, як заміна продавців товарів або послуг по телефону 99,9%. Тобто, який можна зробити висновок? Залежить все від країни, кваліфікації робітника і в якій сфері він працює. Є думки, що штучний інтелект має унікальну здатність писати індивідуальні книжки та музику в залежності від вподобань людини. Порадьте, будь ласка, для перегляду цікаві фільми, наукові, художні про штучний інтелект для перегляду старшокласниками. От якраз ми до цього зараз підходимо. Нещодавно йому вже вдалося створити колискову, яка, за словами медичної компанії, що керує проектом, має лікувальний ефект. Уявляєте собі? На своєму сайті компанія запропонувала людям випробувати для засинання дві версії колискових. Я зробив тут посилання, вони є в YouTube. Повністю написану штучним інтелектом. Оця ось перше посилання це колискова. Бачите, це є посилання в YouTube. Повністю написана штучним інтелектом. А іншу професійними музикантами. Та вирішити, яка допомагає більше. Ну, ви можете перейти і також послухати. І, до речі, оце питання про наукові і там чи науково-популярні фільми, можете використати оці посилання для старшокласників,
Хай вгадують, яку мелодію написав штучний інтелект колискову, а яку професійний музикант. Штучний інтелект готуватиме фейкові новини. Можливості штучного інтелекту вже сьогодні досягли рівня, коли він здатен генерувати надзвичайно реалістичні фото та відео людей, справжність яких складно перевірити навіть йому самому. Незабаром він зможе якісно підроблювати не лише фото, але й аудіо, що суттєво ускладнить боротьбу з фейковими новинами та дезінформацією. Ну і так далі. Проблеми, які могли бути вирішені за допомогою системи штучного інтелекту. Якщо говорити лише про забезпечення інформаційної безпеки засобами нейронних мереж, то можна згадати доволі багато різноманітних атак, яким, можливо, дала б бій система штучного інтелекту. І тут далі наводяться приклади злами системи магазинів там eBay та інших, Madison, які відбулися в 2014-му, 2015-му році, і саме ці сервіси можуть бути під загрозою, а штучний інтелект міг би принаймні зменшити цю загрозу. Так, пані Олена пише, спробувала зареєструватися, пише, що недоступний в нашому регіоні. Все правильно він написав, пані Олена. Ця програма справді недоступна в Україні на сьогоднішній день. Ви можете її використовувати через VPN, якщо у вас є при реєстрації треба вказати номер телефону не з України. Туди прийде код. Але також я ще розкажу, ну давайте я вийду зараз в презентації, якщо вже пішла за це розмова. Дивіться, можна скористатися іншою програмою, щоб використовувати штучний інтелект, але тут є певні нюанси. Дивіться, наприклад, я зайшов на будь-який сайт в Google Chrome, ну хай це буде Укрнет. А перед цим я встановив розширення до Google Chrome, воно безкоштовне, Merlin називається. Бачите, що це Merlin, це фактично є оцей GPT-чат. От. Встановіть, він безкоштовний. І потім, просто коли я знаходжусь на якомусь сайті, я нажимаю Ctrl-M, комбінацію клавіш, і подивіться, ось в мене з'являється чат. Ну давайте поспілкуємося трішки з чатом GPT. Давайте напишемо. Ага, пан Віктор пише, Немченко, що обіцяють скоро відкрити і для України. Да. Так, пан Віктор, надіслав міністр, я також чув про це, наш міністр надіслав листа всю компанію, обіцяють відкрити, але поки що, в принципі, не можна користуватися. Ось давайте, шановні колеги, які ви хочете запитання українською мовою, давайте, поки в нас є ще трішки часу, я думаю, це буде цікаво. І що б ви хотіли запитати в штучного інтелекту? Я поки що запитаю. Ти розумієш українську? Українську. От, бачите, написав мені чат, що українську він розуміє. Єдиний недолік цього Мерліна, те, що він не є, він умовно безкоштовний. Тобто, бачите, я можу дати за один день тільки 11 запитів. Так, нема бажаючих, так? Да? Нема бажаючих запитати щось штучного інтелекту. Ну добре, якщо з'являться, я повернуся до презентації, щоб час не гаяти. Якщо з'являться бажаючі з якимось, ну тільки давайте такі непровокативні питання, да? От, то будь ласка, я можу ввести, і якщо у вас нема доступу, да, до нього, то ви можете подивитися на вашу відповідь. Так, а я продовжу з вашого дозволу далі. Ну, тут йдеться ще про те, що ми вже з вами говорили, про те, що штучний інтелект, принаймні, якщо б міг би не повністю, скажімо так, анулювати загрози, не повністю анулювати загрози, а, скажімо так, зменшити їх, да?
Також в антивірусні програми не потрібно забувати про те, що також зараз алгоритми роботи антивірусних програм сучасних, багатьох, вони розробляються на основі штучного інтелекту, застосування методів штучного інтелекту. Основними типами технологій штучного інтелекту в системі інформаційної безпеки є, наприклад, технологія EDR – це платформи виявлення атак на робочих станціях, серверах, будь-яких комп'ютерних пристроях та оперативне реагування на них. Далі, пані Юлія, ну давайте якісь питання такі, які зв'язані з освітою, добре? Я розумію, що це всіх цікавить це питання, але я не думаю, що його коректно задавати штучному інтелекту. НДР – пристрої та аналітичні платформи, які виявляють атаки на мережевому рівні та дозволяють оперативно на них реагувати. Третє – системи поведінкового аналізу користувачів та інформаційних сутностей. А також платформи попереднього детектування загроз та реагування на них, що діють на основі великої кількості різних даних. Також п'ята технологія – це рішення, які здійснюють моніторинг інформаційних систем в режимі реального часу, аналізують події безпеки, що поступають від мережевих пристроїв, засобів захисту інформації і так далі. Шосте, SOAR, так звана технологія, це системи, що дозволяють виявити загрози інформаційній безпеці та автоматизувати реагування на інциденти. Сьоме, засоби захисту додатків, системи, що дозволяють визначити загрози безпеці прикладних додатків, управляти подальшим циклом моніторингу та нейтралізації таких загроз. Восьма технологія називається антифрод. Системи, які дозволяють виявляти загрози в бізнес-процесах та попереджати шахрайські операції в режимі реального часу. Дев'яте. Ну, отже, в сучасному високотехнологічному середовищі державі необхідні надійні інформаційні джерела для встановлення високих стандартів, покращення протоколів безпеки, а також забезпечення безпеки конфіденційної інформації. І що хотілося б сказати, що на даний час в усьому світі структури знаходяться в стані переломного моменту, обумовленого застосуванням з метою інформаційної протидії більш сучасного обладнання та програмного забезпечення. Тобто, іншими словами, ми стоїмо з вами на порозі такого інформаційного і технологічного прориву, коли штучний інтелект вже починає заходити в багато сфер діяльності людини і починає вже використовуватись в побуті, в професійних якихось речах і так далі, і так далі. Так, як колись було з комп'ютерною технікою в свій час. В контексті інформаційної безпеки штучний інтелект – це програмне забезпечення, яке здатне інтерпретувати стан середовища, розпізнавати певні події та самостійно прийняти необхідні заходи. Якби все. Так, трішки в нас ще є часу. Отже, яке питання ми задамо нашому штучному інтелекту? Наприклад, як учню буде наскільки він отримує, коли пише ніякий знак? Так. Коли пишемо який знак в словах? Ну от, пані Світлана, якщо я правильно зрозумів. Ваше питання, то ось відповідь програми.
Бачите, він ще помилки в словах допускає, до речі. Але, по суті, питання він, відповідь на ваше питання він дав. Зрозуміло, пише пані Світлана, ви задоволені відповіддю, так? Да? Ну, давайте, ще в нас є кілька хвилин, якщо вам цікаво, давайте ще якесь запитання. Давайте ще хтось. Ну, я, чесно кажучи, здивований. Я думав, що навпаки буде дуже багато питань, і в мене не вистачить 11 спроб. Я їх беріг сьогодні. Який VPN скачати, щоб користуватися для країн за кордоном? Це питання. Хто був найкращим гетьманом? Пише пан Віктор. Давайте. Хто був найкращим? Найкращим гетьманом. Так, от зараз пан. От, пан Віктор. Штучний інтелект вважає, що це був Іван Мазепа. Чи задоволені ви відповіддю? Що таке діпфейки? Ну, давайте. Що таке діпфейки? Ну, от він про програмування згадав. Шаблон в програмуванні. О! Важко не погодитись, пан Віктор пише. Але з датами помилка. О, бачите, пан Віктор пише. Тому, як то кажеться, штучний інтелект – це вже прям не відповідь на все питання. Треба аналізувати. І він ще не досконалий. От я саме і хотів от таке живе спілкування з ним, щоб нас відбулося, щоб саме зрозуміти, як це все відбувається. І справді, він ще дуже недосконалий. Дякую, пане Віктор. Що таке теласорапія? Давайте запитаємо. Що таке телесотерапія? Чи я правильно ввів термін? Метод лікування, який включає, ну і так далі. Так, пані Світлана, ну це ми вже, напевно, що не встигнемо запитати. Так, ну ось, теласорапія, він нам визначення дав. Тому, ну, який можна зробити висновок? Давайте будемо вже завершувати, шановні колеги, да? Який можна зробити висновок? Що ці системи, хоча вони вже почали впроваджуватися в наше життя, вони цікаві, вони змінять наше життя, однозначно. Да? Тобто, чи погано це, чи добре, ми не знаємо. Вже є факт. Так як і комп'ютерна техніка в свій час, да? І мобільні телефони. От. І нам потрібно буде вчитися людям жити з тими системами. Тому потрібно готуватися, нічого страшного тут немає такого, да, там потрібно бути готовим просто до того, що будуть такі системи, вони будуть змінюватися, от, вони будуть удосконалюватися, це однозначно, тому нам всім потрібно бути готовим. Мені якось телефонував, да, пан Олександр, я також спілкувався нещодавно з ботом, з одного з банків, ну дуже-дуже чудово спілкувався з ним і так далі. Так, да, тут я з вами погоджуюсь. От. Ну, будемо на цьому завершувати. Я думаю, що наша зустріч була плідна, цікава, вдала.
Я вас закликаю бути далі на зв'язку, приймати участь в конференції далі, тому що, наскільки мені відомо, далі також дуже гарні спікери, цікаві теми. Тому залишайтеся з освітнім проєктом на урок до кінця нашої конференції. А зараз я прощаюся з вами. Всього доброго, до побачення, всього найкращого вам.